Сегодня у нас 13 января 2020 года. Начался учебные занятия во всех школах Ивдеопольского района, за исключением некоторых школ, которые 16 декабря прошлого года были закрыты в связи с тем, что у них отсутствует пожарная сигнализация. Одна из этих школ — Марьяновская школа. И вот родители этой школы приехали сегодня в Ивдеополь для того, чтобы поговорить с районными властями о том, чтобы узнать, когда будет открываться школа. Здравствуйте, родители. Расскажите о вашей обстановке, что происходит и какие ваши вообще намерения? Намерение то, чтобы дети получали дальнейшее обучение. Учебный процесс продолжался. Скажите, вам что-то обещали, говорили до этого? Да, мы 16 декабря здесь, в администрации. Я не помню, не знаю фамилии, но был какой-то заместитель Ильченко. Он нам сообщил, 10 числа школа начинает работать. Января. Да, 10 января школа будет работать. Да. На сегодняшний день у нас 13-е. Школу даже не обещают открыть. Давайте, наверное, пойдем в отдел образования, да, и попробуем получить там ответ. Да. Да. Ну, это Марина Владимировна, вы у нас... Мы батьки Марьянівської загальної освітньої. Наші діти зараз вдома. Навчальний процес не відбувається. Ми 16 грудня, як школа припинила своє навчання, поїхали. Призупинили навчання. Ми зразу ж зробили таку колективну заяву, що ми, батьки, учні, просимо, звертаємось до вас, щоб ви виділили кошти на усунення порушень законодавства у сфері пожежної безпеки. Наші діти у безпечній приміщенні далі здобували освіту. 16 числа нас ніхто не прийняв, але ми залишили ці... Так, звернення ваші є, вони відповіді до цього часу ми не приймали. Дивіться, відповідь у вас буде 16 числа, тому що у нас є закон про звернення. Місяць 30 днів нам дається, і 16 числа ви відповідь це отримуєте, це 100%. Але коли ж зараз розпочнеться той навчальний процес? Давайте так, ну сподіваюся, що ми до кінця тижня його розпочнемо. Справа в тому, що було прийнято бюджет району, так? І будемо сподіватися, що все-таки в бюджеті винайдуться кошти для виконання певних заходів. Я знаю, що вашими силами і силами закладу було деякі, скажімо так, порушення усунуті, але самі порушення, які потребують великих вкладень, їх усунути вашими силами це неможливо. Я це розумію, ви це розумієте, в принципі, мабуть, вся Україна це розуміє. Будемо сподіватися, що сьогодні це питання вирішиться. А питання таке, якщо бюджет прийнятий, чи є стаття розходу на встановлення протипожежної сигналізації в Мар'янівській школі? Про те, що у нас 4 заклади, ви знаєте. Ну, 4. Да, 4 заклади, конкретно в бюджеті такого немає. Такого немає. Але у нас є, дивіться, у нас є освітня субвенція, залишки освітньої субвенції. Ну, я сподіваюся, що уряд, сьогоднішній уряд, він прийме зміни в постанові, і ми зможемо використовувати залишки освітньої субвенції на такі заходи. Бо на сьогоднішній день ми їх використати на заходи протипожежні не можемо. А на що їх вже обично використовують? Значить, дивіться, ми можемо використовувати на певні закупівлі шкільних автобусів, меблів. Якщо буде, я вибачаюсь, якщо буде закрита школа, то я думаю, що автобус не потрібен. Ні, ну автобус може закупити, щоб всі наші дітей пройшли. Так, що хочеш. Сигналізацію зробити чи автобус? Звісно, лучше сигналізацію. Однозначно. Я вам, мене просто спитали, куди воно може йти. Я вам пояснила на сьогоднішній день, куди ми можемо ці кошти, де ми можемо їх використати. Я сподіваюся, що якщо ви читаєте Роман Автоділович, ви знаєте, Сергій Валерійович промовив, що вони будуть вносити зміни в постанову, вони клопочуть про ці зміни. І, звісно, виходячи з цього всього, ми зможемо використовувати залишки освітньої субвенції. Тоді таке питання. От внесло правительство в постановлення ці зміни. Який треба строк відділу образування, щоб привести порядок в Мар'яновську школу? Дивіться, я думаю, що встановлення самої протипожежної безпеки заходів, да? Це сигналізація,
це оповіщення, це обробка дерев'яних конструкцій, так, це блискавкозахист. Ну, я думаю, що, ну, щоб, я не можу, звісно, так стовідсотково вам сказати, ну, місяць буде достатньо. Але, послухайте, як тільки у нас з'являються кошти, у нас вже буде аргумент відкриття закладу. Тобто, якщо не я сподіваюся, що сьогодні це питання, я знаю точно, воно має вирішуватися на рівні райради і голови адміністрації. А, я так розумію, що нам нужно, нам треба засідання уряду, по-перше. Засідання уряду, по-перше, так? Коли воно должно повинно відбутися? Нам сказали, що він в відпустку пішов. Ні, уряд це в Києві. Да. Для того, щоб внести зміни в постанову, нам нужно засідання уряду. Коли засідання уряду? Я не готова сказати, я ж не... Ну, буде на цієї неділі. Я не перебуваю в апараті уряду, тому мені дуже важко сказати, коли вони будуть засідати. Я вам можу лише тільки одне сказати, що до кінця тижня ми все-таки спробуємо вирішити ці питання. Сьогодні я точно знаю, що буде робота, планова робота райради і адміністрації, і це питання, в принципі, ви думаєте, в мене душа не болить? Я думаю, що болить і в мене душа, Ігор Олександрович хвилюється, переживає, тому що це діти. Зрозумійте нас правильно, це діти. Вони відбирають право на учебу наших дітей. Вони не мають права цього робити. Наші діти, у нас безкоштовне навчання. Я розумію, у нас безкоштовне навчання. Ми за це все... Нарушають права наших дітей. Послухайте, ну не боронь Боже, завтра станеться трагедія. Ви всі знаєте, чому питання на сьогоднішній день наболівше. Ви ж завтра до мене прийдете, ви мене розіпнете, і скажете, що як ви допустили, що така трагедія сталася? Ми не хочемо, щоб наші діти вчилися. Ні, у нас, послухайте, на сьогоднішній день у нас 4 школи рішенням суду закрито. 4 школи. Державна служба надзвичайних ситуацій наша перевіряють зараз всі заклади. У нас до 25 січня всі заклади в Авдіопольському районі повинні бути перевірені. І повірте, кожен заклад отримає такий самий припис, як отримала Мар'янівська, Калагрійська і Великодолинська школа. Тому що у нас фактично немає в жодному закладі, немає. Конечно, А скажіть тоді такий питання. Якщо ми розуміємо, що кожен заклад не є, от освітня субвенція, яка залишилась у спрошлого року, да? Вона не охопить всі. Не охопить. І що робити тоді? Ну, давайте ми хоча б розпочнемо. Ми, допустимо, протипожежну сигналізацію встановимо в одному, в другому. Наші дії, ми хоча б будемо бачити, що ми можемо зробити. Розумієте? Ми, звісно, ми не зробимо, тому що на кожен заклад, в залежності від того, наскільки великі приміщення закладу, 2-3 мільйони. Це те, що у нас по сметам, по кошторису. Хочется просто, чтобы это все не было впустую, чтобы если пообещали, то действительно делали. Потому что, ну, дети не учатся, ну, да, это ужас. Программа и так лежит. А те, которые ЗНО, дети вообще, ЗНО, 9-й класс. Справа в тому, що документи в будь-якому випадку, зараз я буду приймати базу даних на випускників, однозначно документи я приймати буду на всіх дітей, незважаючи, школа працює чи не працює. За це можна не хвалитися. І ви ж не забувайте, послухайте, теж ви ж не забувайте, що до зовнішнього незалежного оцінювання ви ж не готуєтесь за 2-3 місяці, правильно? Ви готуєтесь протягом останніх 4 років, да? І робити акцент, що наші діти не готові до зовнішнього незалежного оцінювання, ну, просто буде неправильно. Ну, погодьтеся. Ні, ну вони навіть цей місяць не доработують, це вже буде якийсь... Послухайте, у нас є канікули. Ми в будь-якому випадку, діти, скажімо так, будуть працювати під час канікул. У нас є в лютому канікули, у нас є в квітні канікули. Ми це все наженемо, розумієте? Ну, де є факт, що нас відкриють? Ми вже з 10-го числа вийшли на учебу. Нам же сказали, що 10-го числа відкриється школа. Ну, 10-го числа вона не відкрилася. Ніхто не дає гарантії, що вона... Завтра нам скажуть, що 15-го відкроється. І ну, що? Давайте ви до мене прийдете. Якщо ви не відкриєте заклад, ви прийдете до мене в понеділок. Тому ми вже прийдемо з дітьми.
Да. Шо, я нічого не маю. Шо, і більше водителів буде. Бо на роботу ти їздиш, а діти залишаються вдома і ще... самі залишаються вдома. Хуже пожежна безпечність, коли діти залишаються самі вдома, тому що родителі на роботі. Нам ніхто не дасть відпуск. Є молодші класи, які сидять вдома самі, тому що діватися нікуди. Это еще хуже, чем они будут без пожарной сигнализации находиться в школе под присмотром родителей, учителей. Это же ненормально. Ну, давайте сподіватись на те, що сьогодні питання вирішиться. У вас, ви залишали свої контактні дані. Якщо щось вирішиться, я обов'язково наберу або вас, або директора школи. Якщо це хорошо, звісно. Будемо вирішувати. Ну, ви можете в мене тут знаходитись весь час, ну, чи ні, воно чи буде якась... Спасибо, що ви нас прийняли, звісно. Спасибо, що ви слушали. Спасибо за запитання. Ми завжди готові до співпраці. Дивіться, все, що в наших силах, ми все робимо. Ну, в будь-якому випадку вище голови ми не стрибнемо. Ну что, мы побывали у Марины Владимировны Суровцевой, она у нас отвечает за отдел образования по всему району, и от нее мы узнали, что оказывается все-таки деньги есть на освітню субвенцию, яка залишилась в конце года, а использовать их на пожарную сигнализацию они не могут, потому что это не предусмотрено постановой Кабмина. И только сейчас наш народный депутат, оказывается, обратился к представителю правительства нашего с тем, чтобы были внесены изменения в постанову, и тогда мы сможем использовать эту освітню субвенцию на нужды пожарной сигнализации. Ну, это только в Украине может быть такое, что деньги есть, а сигнализации нет, а их сигнализацию сделать не можем. Конечно, да? Наверное, так мы всегда живем. Да? Да, ну, как видите, нам сегодня пообещали до конца недели решить этот вопрос. Если вопрос решен не будет, мы будем идти выше, дальше, звонить на горячие линии, ехать в Одессу, записываться к губернатору. Надо будет, мы поедем в Киев, потому что просто так мы не дадим закрыть нашу школу. Ясно. Будем надеяться, что сейчас разберутся с этими уточнениями, и дети скоро пойдут в школу. Роман Вершинидзе, Андрей Хлопчик, Альтернатива.орг.